Вітаю! В ефірі телеканал «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дніпро долучився до 7-го всеукраїнського форуму взаємодії та розвитку. Які проєкти представили бізнес та молодь, сьогодні будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова виконавчого органу громадського формування з охорони громадського порядку «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Тетяно, я вас вітаю. Для початку хочу трішки розказати про форум, який відбувся в Дніпрі. З 16 березня, взагалі по 21 квітня проходить всеукраїнський форум взаємодії та розвитку. Він об'єднує всі регіони України на одній платформі. Громада, влада, бізнес та медіа збираються разом, щоб обговорити соціальні активності в регіонах, привернути увагу до сталого розвитку, волонтерського руху, корпоративної соціальної відповідальності та презентувати проєкти, які заплановано у 2021 році. Серед учасників форуму і ваша громадська організація «Екологічний патруль». Тому пропоную одразу розповісти, чим ви займаєтесь, які основні напрямки роботи вашої організації. Я хочу одразу акцентувати про те, що ми не зовсім громадська організація, ми все ж таки громадське формування з охорони громадського порядку. Тобто це окремий вид об'єднання, в рамках якого ми маємо право складати адмінпротоколи, тобто ми підпорядковуємося органам поліції і, в принципі, керуємося законом України про громадські формування. Отакі от проєкти соціальні, які направлені на збирання вторсировини, висадку дерев або там прибирання, це така соціальна нагрузка, яка трошечки може більш нас асоціює з громадськими організаціями, але вона відокремлює від громадських формувань в звичайному розумінні цього слова. Що ми робимо в соціальному плані? Це самі великі такі проєкти. Це проєкт «Я сортую сміття», який в місті Дніпрі вже існує більше 2 років. В цьому році це буде 3 роки. Це наш екомобіль, який їздить по маршруту в суботу і неділю і збирає вторсировину. В цьому році, так як дуже важко, ми відкрили 2 волонтерських пункти, і ці пункти приймають вторсировину, це на базі ОСББ, тобто це мають змогу сортувати і члени ОСББ, і люди, які приймають участь в нашому проєкті. Окремо у нас є проєкт, це собачі вбиральні. Це такий проєкт, якому теж вже 2-й рік йде, він такий потужний, він на червоному камні. Ми встановили, спочатку це було 3 вбиральні, які були створені людьми просто руками. Ми доєдналися, придбали металеві вбиральні, їх установили, і в нас вже з 3 виросло до 6. Потім нас почали запрошувати ОСББ, бо дуже часто ОСББ якраз от є тим форматом, які можуть встановлювати щось у себе, да, за цим там дивитися, і це дуже зручно. Тобто на сьогоднішній день таких вбиралень вже 7. Кульочки ми прибираємо, закуповуємо разом, тобто товариство, яке утримує собак, воно збирає там скільки воно може, ми збираємо, ми додаємо ці гроші, сплачуємо, купуємо біорозкладні пакетики спеціально для оцих вбиральень. Є дуже великий проєкт, теж кожен рік ми таке робимо, як зазвичай, це висадка зелених насаджень. А сама велика кількість дерев, яку нам вдалося висадити, це було в 2019 році, ми висадили 3 гектара лісу. Тобто це хвійний ліс на території Дніпродзержинського лісгоспу. Ми долучилися, це така була потужна акція, було дуже велика кількість людей, навіть ми замовляли мікроавтобуси з Дніпра, тобто от така річ, тобто навесні ми висадили. І після такої акції, ми так дуже потужно її розкрутили, з 19-го року майже усі лісгоспи почали проводити кожен рік такі акції і висаджувати, показувати, скільки лісу вони висадили. Є
Проєкт по збіру ртутних відходів, ртутних ламп. Таку акцію ми запровадили в 2017 році, і раз на рік ми збираємо небезпечні відходи. Це лампи, термометри. До нас намагалися доєднатися, до речі, аптеки, але щось у них організаційно виникли якісь складності, бо дуже зручно, коли ти термометр приносиш до мережі аптеці і залишаєш там. Ну, як на нас, то дуже зручно. Ну, поки що так, як є, тобто раз на рік, влітку, ми встановлюємо пункт і збираємо, у нас є окремі, ми купили спеціальні ящики якраз для ртутних відходів і збираємо туди від населення небезпечні відходи. Є, ну, в принципі, якщо от прибирання – це один із проєктів, в якому ми зараз вже в тому форматі, який використовується, ми вже не приймаємо участь. Тобто зараз два рази на рік або один раз, ну, це залежить від міст України, є таке всесвітнє прибирання або прибирання берегів, тобто є такі заходи, які громадські організації, до речі, і хочуть проводити, проводили і будуть проводити в 2021 році. Ми трошечки відійшли від цього формату, більш використовують нас як людей, які допомагають сортувати. Тобто люди, організація, громадська організація збирає на прибирання, а ми допомагаємо, ми вже встановлюємо баки для сортування, ми допомагаємо лекційно для того, щоб допомогти тим, хто збирає, посортувати, відокремити пластик, скло, там, наприклад, поліетилен, ПЕТ-бутилки. І потім вже те, що відсортували, тобто те, що можна віддати на переробку, ми забираємо на переробку. І от так ми в такому форматі ми працюємо вже два роки, і вже от на тепер вже деякі громадські організації якраз Дніпра вже написали про те, що вони планують у 2001 році провести такі акції, і просять долучитися в якості партнерів якраз з точки зору сортування. Ну от, якщо коротко, то так. До речі, є ще один загальний проєкт, він зветься «Громадський моніторинг». Ми безкоштовно встановлюємо датчики атмосферного повітря, і в ньому приймають участь три міста – це Кривий Ріг, Дніпро і Маріуполь. І разом з громадською організацією «Екосіті» ми встановлюємо такі датчики і допомагаємо громадськості розуміти, яким повітрям вони дихають. Дякую вам за таку цікаву відповідь. До речі, от ви почали активно говорити за сортування сміття, і дійсно одне з моїх питань було те, що, напевно, така тема, яка тримає лідерські позиції як серед екоактивістів, так і просто свідомих громадян, це сортування сміття. На сьогодні у Дніпрі наскільки активно люди залучені до, ну, якщо можна сказати, викорінення цієї проблеми, як ваша організація допомагає, ви вже розповіли, і все ж таки от ви говорили за те, що допомагаєте лекційно. Якщо можна, от коротко, людина, яка вперше вирішила зайнятися сортуванням сміття, яка от на першому такому етапі, чи є для неї якась інструкція, як це робити правильно? У нас є декілька ресурсів. Є група в Вайбері, Дніпро сортує, є в Телеграмі «Екопатруль», і є, ну, в Фейсбуці є сторінка, і навіть зараз ми створили в Інстаграмі, бо це дуже такий популярний ресурс. Якщо в кожній з цього ресурсу є закріплені правила, тобто це там є правила сортування прості, є маршрути і є описання взагалі проєкту. До речі, це дуже просто, ви просто можете писати в будь-який ресурс і вам допоможуть вже люди, ті, які сортують. До речі, це
комунікація між людьми, які вже сортують, і ті, які починають, вона така дуже добра. І завжди навіть нам не потрібно там відлікатися на те, щоб розказати, як дати якісь вводні. Зазвичай люди, які вже в проєкті, вони дуже класно розказують, показують, приводять свої приклади. І я вам скажу, що у нас були свої створені правила сортування, тобто така графіка. А з практики люди, які вже в нашому проєкті, вони зробили своє, і ми зараз якраз використовуємо більше їх правила, бо вони більш зрозумілі для людей, які жодним чином ніколи не сортували. Скажіть, на форумі самі ви представляли якийсь конкретний проєкт або ж низку ініціатив? Ні, на форумі я розказувала про усі проєкти, які ми вже втілили, і в принципі про наші наміри продовжувати ці проєкти. У нас, до речі, є нові проєкти, які я дуже хочу втілити в цьому році, не знаю, як вийде, це поставити автомати для збирання ПЕТ-пляшки, а замість, коли ти кидаєш таку ПЕТ-пляшечку, тваринка, яка не має де поїсти, наприклад, собачка, вона може поїсти, там висипається корм, і можна поїсти, ви можете нагодувати безпритульну тварину. Тобто, якщо у нас вийде, то це буде дуже гарний приклад. Ще у нас є окремий проєкт, ми теж зараз розмовляємо з ОТГ, можливо, у нас вийде встановити баки для приймання небезпечних відходів на території ОТГ. Тобто, мені дуже подобається, коли люди розуміють, що це небезпечні відходи, вони їх збирають і потім здають на переробку. І окремо, ми дуже часто, навіть не часто, а кожен рік, у нас є така проблема, як амброзія. І до нас дуже часто звертаються, ми використовуємо свій адмінресурс кожен рік в тому, що ми допомагаємо людям там, де вони живуть, для того, щоб адміністрація, там, міськрада або ОТГ скосила амброзію. Зараз до нас звернулися з новою розробкою, що можна оприскувати амброзію ще на початку сезону, і вона просто пропадає через застосування два рази, її зовсім взагалі не буде. Ці наші проєкти – це нові соціальні проєкти, подивимося, яким чином ми їх втілимо в 2021 році. Я маю надію, що вийде. Що ж, ми теж будемо сподіватися, що все вдасться. До речі, ви сказали з ОТГ. Наскільки вдала комунікація з ОТГ з владою? Дивіться, дуже часто буває, що немає порозуміння. Наприклад, у нас на території міста Дніпра у нас взагалі немає порозуміння. Але якщо ми беремо обласні центри, ОТГ, які знаходяться поряд, то, в принципі, у нас дуже часто якраз керівники ОТГ або невеликих міст до нас звертаються за допомогою. Бо дуже часто, ми повертаємося до того, що ми формування, у нас є право складати адмінпротоколи, і ми працюємо в рамках якраз природоохоронного законодавства, а в ОТГ ви розумієте, що в рамках реформи, вони створилися, але в них дуже не вистачає досвіду в природоохоронної у цій сфері. Інспекція знаходиться в рамках реконструкції, хотіла сказати, реформи. Все одно інспекторів не вистачає на те, щоб приїжджати і якимсь чином допомагати. Ми більш мобільніші, тобто ми допомагаємо ОТГ розібратися, яким чином і їм бути більш екологічним, і яким чином їм впливати на забруднювачів, які знаходяться на їх території, бо сплата є дві сторони. Перша – це сплата екологічного податку. Тобто екологічний податок – це місцевий податок, і ОТГ зацікавлені в першу чергу отримати
від забруднююча якраз цей екологічний подарунок і витратити якраз на те, щоб зібрати сміття, розсортувати, ну, тобто на такі екологічні заходи. А з другої сторони, вони дуже часто мають дуже велику кількість порушень, і вони взагалі не знають, що робити, бо у них один поліцейський там на всю велику громаду, буде на декілька громад, і він просто фізично не встигає, по-перше, а по-друге, у нього не вистачає досвіду. І те ж саме стосується поліції. Тобто, якщо ви там дивилися реформу, да, поліції, то у нас зараз виходить так, що один райвідділок майже на увесь район, район дуже великий, а ОТГ – це там маленька родина, яка хоче теж на себе якусь внимання. Да? І виходить так, що поліція, ну, по-перше, вона теж немає там великого досвіду в природоохоронному законодавстві, ну, в таких злочинах їй треба допомагати. Ну і громада дуже хоче, щоб їй допомогли. Ну, в таких випадках от ми з'являємося на території громади, допомагаємо. Дякую вам за відповідь. Пропоную підсумувати нашу прес-конференцію. Я хочу так поставити таке питання, якщо говорити і масштабно, і локально для Дніпра, які екологічні проблеми на сьогодні є найбільш актуальними і що, на вашу думку, потрібно зробити для того, аби ці проблеми усунути? А перша проблема – це у нас не вистачає кількості зелених насаджень. Тобто це висновок експертів, які робили генеральний план міста. Більше 40% зелених насаджень нам не вистачає. Для цього потрібно висаджувати більше, ніж зносити зелених насаджень. По-друге, у нас є велика проблема. Я зараз розумію, що всі починають про неї говорити. Це скиди в річку Дніпро. Перш за все, це скид біля поплавка, бо турецька компанія, порушує чинне законодавство, скидає туди будівельні залишки, і вже майже уся набережна просто зацементована, тобто десь 10-15 метрів воді від уріза води, він просто зацементований. А третє, я б сказала, що це збирання небезпечних відходів по місту. Це теж питання, яким треба займатися. Ну і сортування. Сортування – це, в принципі, те, що потрібно було зробити, як це зробив Кременчук, Київ і інші великі міста, ще там декілька років тому. Я не розумію, чому цей проєкт у нас досі на рівні міськради не працює, чому немає політичної волі. Дякую вам за відповідь. Бажаємо, щоб 2021 рік був таким же продуктивним, як і попередній. Сьогодні говорили про Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку, до якого долучився Дніпро, і представляли Дніпро голова виконавчого органу громадського формування з охорони громадського порядку «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.